Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія» в студії Катерина Тригубова. І я рада вітати нашу гостю. Сьогодні у нас в студії Наталя Василівна Висоцька, заступник начальника відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих прокуратури Миколаївської області, радник юстиції. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо про роботу вашого відділу. І давайте почнемо з самого початку. Чим же все ж таки займається от такий відділ з такою великою, такою довгою назвою? Назва довга, велика, і робота у нас також непроста. Так? Да. Ми здійснюємо досудове розслідування у кримінальних провадженнях, які розслідують слідчі прокуратури області. В подальшому працівниками нашого відділу підтримується державне обвинувачення в суді першої інстанції і в суді апеляційної інстанції. Тобто, крім касаційної інстанції, у зв'язку з реформуванням змінилися, напевне, і функції вашого відділу, і які кримінальні провадження розслідує саме прокуратура на зараз, от в нових умовах роботи? Ви знаєте, якраз нові умови зараз реформування, яке відбувається, зменшує наші функції, і слідчі прокуратури здійснюють досудове розслідування у кримінальних провадженнях, які відповідно до прикінцевих положень Кримінально-процесуального кодексу України, підслідність цих проваджень визначена за Державним бюро розслідувань. 12 листопада цього року цей закон був прийнятий. Він зараз ще не підписаний та не опублікований, але після набрання ним чинності, після створення Державного бюро розслідування, слідство прокуратури як функції немає. Тобто ми працюємо, так сказати, останні. Да. А що буде, як зміниться, от коли перейде до бюро розслідувань, що вам залишиться, чи не залишиться, чи може щось буде нове? Слідство буде здійснювати Державне бюро розслідування, але я вважаю, що функція процесуального керівництва за слідчими того ж ДБР нікуди від нас не дінеться. І якщо не ми, то інші працівники прокуратури області будуть здійснювати нагляд за досудовим розслідуванням тих справ. А розслідують зараз слідчі прокуратури області, а в подальшому слідчі ДБР будуть розслідувати кримінальні провадження, вчинені в першу чергу правоохоронцями, суддями, високопосадовцями, тобто держслужбовцями, які займають високі посади і є першої і третьої категорії. Скажіть, будь ласка, якщо і коли буде вже бюро розслідувань, як буде, от як ви бачите, так як спеціаліст, співпрацю між цими структурами, тому що від неї ви не відійдете, так? Ви будете працювати, вони будуть працювати, але справа буде у вас спільна. Справа спільна. Ми зараз новий кримінально-процесуальний кодекс, який в 2012 році був прийнятий, якраз і зблизив слідство і прокурора. То раніше прокурор йшов до суду і бачив кримінальну справу. Зараз прокурор наглядає з першого дня. Тобто подали заяву, зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань і вже призначений прокурор, який згідно закону є незмінним. Це більш корисно для вашої роботи? Звісно, так, такі звісно. Умови. Ми знаємо кримінальне розслідування з самого першого дня. Відомі всі обставини, які виникають в ході розслідування. Потім в суді нам легше зрозуміти, що казав той свідок, чи інший, чи потерпілий. І зробити свої висновки так на основі того, що ви вже бачите і знаєте. Поки не перейшло до бюро розслідувань ця справа, у скількох кримінальних провадженнях зараз вашим відділом здійснюється досудове розслідування? На сьогоднішній день в провадженні слідчих прокуратури області близько 200 кримінальних проваджень. З них 40 кримінальних проваджень віднесені до корупційних. Тому здійснює процесуальний нагляд інший відділ прокуратури області. Тобто у нас залишається 160 кримінальних проваджень. Вони розділені на певні категорії, так? А можна трохи детальніше саме, які вони, що це за категорії і як, з якою категорією потрібно працювати і як ви працюєте? Оскільки в першу чергу це злочини, вчинені правоохоронцями та службовими особами, то, звісно, і злочини, які впроваджені, які розслідуються слідчими, це злочини, які віднесені кримінальним кодексом до службових злочинів. Тобто це і перевищення своїх службових повноважень, зловживання своїми службовими повноваженнями,
внесення недостовірних відомостей в службові документи, але, звісно, є і загальнокримінальні злочини. Тобто правоохоронці, службові особи вчиняють і дорожньо-транспортні пригоди за їх участю ми розслідуємо, і злочини, пов'язані, наприклад, з незаконним обігом наркотичних засобів та інших речовин. Тобто є і інші кримінальні категорії кримінальних проваджень. Будь-яка кримінальна справа, будь-яке порушення, так, це випадок, який виходить із загального стану речей. Так, це надзвичайний випадок. Навіть якась маленька така крадіжка, це все ж таки, це порушує стан речей, до якого ми звикли. Коли правоохоронці вчиняють правопорушення, а особливо не просто правопорушення, а вже злочин, так, це суспільство обурює. Чим далі, тим більше, тому що з одного боку якось так, і це погано, вже звикли до того, зробив, так, ми нічого іншого і не очікували. А з іншого боку, от така звичка, вона вже, це неправильно. Це неправильно, довіра порушена до правоохоронних органів. І ви займаєтеся такими речами, зараз, напевне, є кримінальні провадження саме по таким правопорушенням, по таким злочинам. Будь ласка, розкажіть, як ведеться слідство, що вже відомо, там, по якихось, якщо можна. І все ж таки, наприкінці я б хотіла, щоб ви свою оцінку, як також представник правоохоронної структури, як людина, яка багато років працює, як ви ставитеся до таких людей? Чи є якесь співчуття? Чи все ж таки ви відшукуєте чисто по-людськи, так, що чому людина це зробила, яка призвана все ж таки бути взірцем для інших? Звісно, і аналізуємо, і намагаємося знайти причини вчинення таких злочинів. Для того, щоб якась певна профілактика, можливо, була, так? Так, так. Більшість заяв, які надходять до прокуратури, це заяви щодо застосування недозволених методів розслідування працівниками міліції. Зараз вже поліція, вже є заяви і на нових працівників. Хочу зазначити, що складність розслідування цих проваджень і лежить в тому, що суспільство і прокуратуру відносять до правоохоронних органів. І також, на жаль, не довіряє прокурорам, не йде скаржник в перший день до прокуратури. Дуже мало у нас заяв, які ми можемо розслідувати по гарячим слідам. А це дуже важливо, щоб зібрати всі докази, щоб потім у нас в суді ми могли ними апелювати. Потрібно, щоб зверталися до прокуратури з заявами на неправомірні дії працівників, зараз вже поліції. А у нас виходить, що особу затримують, застосовуючи до неї недозволені якісь засоби, потім притягують до кримінальної відповідальності, і вже в судовому засіданні він згадує, так мене ж побили, коли затримували. У нас на цей день немає ні свідків, які можуть це підтвердити, ні тих тілесних ушкоджень, які він отримав. Тобто хтось, може, і бачив у нього сини. І потім виникає велика купа скарг на те, що прокуратура не хоче розслідувати ці злочини. Звертайтеся, будь ласка, звертайтеся з першого дня. Де я вам більше скажу, я в суботу чергувала, прийшли люди з заявою на вчинення таких дій. Їх сьогодні у нас не було. Тобто заяву вони написали, переночували з цією думкою, мабуть, вирішили, що скаржитись собі дорожче. Будемо працювати. Це справа на майбутнє. Так. Проте є у нас в цьому році і два кримінальних провадження, які направлені до суду, події цих правопорушень 2012 року. Тобто, пройшло багато часу, було проведено ряд слідчих дій, ці кримінальні провадження ще до прийняття кримінального нового кодексу були матеріалами, які закривалися, не приймалися рішення, проте нам вдалося зібрати належну кількість доказів, достатньо, щоб повідомити особам про підозру і направити ці справи до суду. Тобто зараз одна справа розглядається в Первомайському міськрайонному суді, інша справа в Херсонській області. Генеральна прокуратура визначила за нами підслідність даного провадження. Ми його закінчили, провели ряд слідчих дій, направили до суду. Зараз слухається там справа.
Наскільки легко працювати саме з такими кримінальними провадженнями? Тому що, ну, дійсно, корпоративна якась солідарність, так, у певній структурі. Ми не будемо говорити тільки про міліцію, або ж зараз поліцію, так, або ж якісь інші силові структури. Це просто навіть коли людина працює на заводі, так, на підприємстві, там також певна корпоративна солідарність. Коли вже випливає назовні те, що зробила людина, яка призвана до того, щоб такого не просто не робити, а боротися з такими випадками, чи легко довести таку справу до кінця, до дійсно того вироку, який заслуговує ця людина, яка скоїла злочин? Знаєте, я за свою роботу не стикалася з тим, щоб нам заважали працювати, ну, наприклад, керівництво той же ж, працівників органів внутрішніх справ. Тобто, якщо у нас є докази, що особа вчинила злочин, то ми його розслідуємо, нам не заважають керівники цих правоохоронців щодо розслідування цих злочинів. Тобто, я б не сказала, що вони дуже корпоративно відносяться до своїх колег, які вчинили злочин. Все ж таки, та честь, так, вона присутня. Так, що так. Якщо ця людина вчинив, відповідає. Якщо не вчинив, у нас змагальний процес і є можливість довести в судовому засіданні, що, ну, неправомірно тебе притягують до кримінальної відповідальності. І зараз у нас якраз процес, ну, і дозволяє лише прийняти суду лише прийняти рішення, лише винести вирок. Тобто відсутня та стадія, яка була раніше, додаткове розслідування. Тобто або винен, або не винен. Так. Ви вже сказали, скільки підтримується державне обвинувачення, скільки вже справ підтримується зараз, так? А от особисто вами, на зараз, от чим ви працюєте? Зараз я підтримую обвинувачення у 5 кримінальних провадженнях. Це, як я вже називала, Херсонське кримінальне провадження. Воно вже набуло деякого суспільного резонансу, оскільки наш обвинувачений вважає, що його незаконно притягують до кримінальної відповідальності. Він вже залучає засоби масової інформації, він намагається відтягнути процес. Я дуже сподіваюся про те, що дійсно засоби масової інформації зацікавлені в кінцевому результаті і будуть висвітлювати кожне засідання, а не лише те, яке у нас вже відбувалося. Потім я підтримую обвинувачення в у нас в Центральному районному суді кримінальне провадження відносно колишніх працівників дільничих інспекторів міліції, які спіймали на вулиці особу з наркотичними засобами, замість того, щоб зареєструвати кримінальне провадження, віддати його слідству і притягнути особу до відповідальності, почали з ним домовлятися про те, як би вирішити матеріально закриття цього питання. Тобто там не тільки людина, яка здійснювала торгівлю цими наркотичними засобами, буде притягнута, і інша сторона, яка правоохоронці, скажімо так. Так, колишні які правоохоронці, вони вже звільнені після того, як були проведені слідчі дії, як було, ну, я не можу сказати, що встановлено їхню вину, це вирішить лише суд. Проте, коли вже їм було повідомлено про підозру, вони були звільнені. На сьогоднішній день вони вже колишні працівники міліції. Ну, відома справа щодо колишнього начальника Миколаївського міського управління Шевчука. Я вважаю, я не хочу коментувати цю справу, оскільки слідство триває. Засоби масової інформації висвітлюють цю справу, ми зараз допитуємо свідків. Тобто після кожного судового засідання відбуваються якісь у нас слідчі процесуальні дії, допити свідків і, ну, відомо, що там відбувається в цьому процесі. І також ми підтримуємо обвинувачення в групі прокурорів разом з моєю колегою по обвинуваченню 4 осіб, які вчинили замовне вбивство. Це також відома і справа, де приймали участь в якості замовників суддя Центрального районного суду та його брат-адвокат. От резонансні справи. При тому, що вони, ну, дійсно, якщо це резонансна справа, то це серйозна справа. Це щось, якийсь злочин, який був зроблений з особливим цинізмом, з особливою жорстокістю, так, який вже вийшов назовні, і він більше обурення визиває, скажімо так, у суспільстві, ніж якийсь стандартний, якщо можна так говорити, злочин. От розслідування справи Родяків, це дійсно
так, люди, благополучна родина, так, яка сама працювала, там більша її частина, так, на стражі закону. І ось така от справа. Як з нею працювалася, чи важко було все ж таки довести, що дійсно от така трагедія сталася завдяки тому, що її винуватцями цієї трагедії стали люди, близькі люди, родичі. Це взагалі-то так взагалі, страшно. Взагалі, ну, в цій справі, да, не зрозуміло, чому юристи не змогли домовитись. Чому розділ спадщини викликав таке обурення з однієї сторони, що вони відшукали такої... лише один для них можливий метод, да, це позбавити життя Тетяни, їхньої мачехи. Складність, я б не сказала, що було складно розслідувати. Я хочу віддати належне працівникам правоохоронних органів, працівникам міліції, які дуже швидко розкрили цей злочин. Тобто ними майже було зібрано і всю доказову базу, тобто нам залишалось лише затримати всіх осіб, надати їм юридичну кваліфікацію їхнім діям, провести вже процесуальні дії, ну, щодо їх допитів і таке інше. Тому складність цієї справи становило лише притягнення до кримінальної відповідальності судді. Нас звинувачують в тому, що ми не змогли цього зробити. На жаль, законодавство притягнення судді до кримінальної відповідальності відносить лише до компетенції Верховної Ради України. І коли ми отримали цю згоду на затримання Андрія Рудяка, ну, він вже був відсутній в Україні, виїхав за межі України. Хоча до цього він з'являвся і на слідчій дії, і повідомлення про підозру він отримав. Тобто він спочатку не давав підстав вважати про те, що він буде ухилятися від кримінальної відповідальності. Ну, є надія, що буде все ж таки, що людина, яка скоїла цей злочин, все ж таки отримує те покарання, яке вона заслуговує. Навіть у відсутність, якщо його зараз немає в країні. Я впевнена в тому, що кожна особа повинна нести відповідальність за вчинене ним. Я вважаю, що рано чи пізно буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Ще які резонансні справи є зараз, над чим працюєте? Знаєте, я б сказала, що для потерпілих, які приходять до нас з заявами, кожна справа є резонансна. Тобто ми намагаємось розібратися в кожній справі. Не завжди люди задоволені прийнятими нашими рішеннями. Щоб так була на слуху якась справа, я зараз вам не скажу, але є заяви в нас відносно вже і працівників поліції, які, ну, ми сподіваємось, да, що реформування що ж вони вже накоїли. Да, реформування органів внутрішніх справ призведе до того, що вони все ж таки будуть більш законними методами здобувати докази та розкривати злочини. Проте ще трапляються такі випадки. Будемо працювати, будемо за наявності доказів повідомляти про підозру, направляти справу до суду. Є також кримінальні провадження за фактами ДТП, вчинені правоохоронцями. Тобто буквально недавно було на Жовтневому проспекті. Розбираємось, хто винний, проводимо слідчі дії. Є у нас ще час, і мені б хотілося поговорити про вас, тому що ви як особистість, як людина, яка працює в прокуратурі, ви така нестандартна, скажімо так, тому що ви багато навчалися, ви були на стажуванні за кордонами нашої країни, були, стажувалися, працювали там, приїхали сюди. Яке було враження? От як ви порівнюєте? Тому що я не буду говорити, тому що у нас все так просто, чи навпаки у нас погано працюють, а там тільки добре. Ні. Є у нас великий досвід роботи у наших прокурорів і правоохоронців, і є величезний досвід їхній, так, закордонний, тому що там також є напрацювання. От як їх можна сюди якось вплести в свою роботу, і що можливо, про що можливо говорили ви там, і що сподобалося там, і що закордонні колеги можуть, хочуть і впроваджують саме з нашого досвіду роботи? Я сподіваюся про те, що під час реформування ми також досягнемо того рівня простоти в роботі прокурорів та правоохоронців.
дуже, я вже не один раз всім про це казала, згадуючи про свою поїздку, помічники прокурорів, суддів кажуть, що ми працюємо для того, щоб ці особи були щасливими. Тобто, щоб вони йшли з радістю на роботу. Тому я сподіваюся, що також ми зможемо так працювати. Що ми вже перейняли з їхньої системи, це інститут укладення угоди. Це ви були у Америці, так? Так, ви працювали? Так, там були, так. Щоб тобто, знати, якщо, звідки ж досвід. Якщо людина визнає себе винною з першого дня, то чи потрібно витрачати і час, і державні кошти на те, щоб проводити це досудове розслідування, бо це і проведення експертизи, це і якісь інші, можливо, речі, які коштують грошей, тобто за що потім потрібно розрахуватися з державою. Тому укладення угоди, я вважаю, є прогресивним інститутом, який новим кримінально-процесуальним кодексом запроваджений. В цілому, я також мені подобається, що зараз є можливість проводити і судові засідання в режимі відеоконференції. Це дуже багато часу займало, коли ми особу не могли доставити в те чи інше судове засідання в якості свідка чи потерпілого. Вони зараз можуть бути в іншій області, на іншій території, прийти в зал судового засідання за своїм місцем проживання і надавати свідчення. Там це практикують дуже, майже в кожному судовому засіданні вони приймають рішення дистанційно, особливо це щодо обрання запобіжного заходу, тобто особа знаходиться в СІЗО, там біля неї адвокат, в залі судового засідання адвокат з прокурором, суддя вирішує це питання, тобто ніяким чином не порушуються права цієї особи на захист. Ну, в цілому, це інша країна з іншим менталітетом, ми не зможемо так жити і працювати, як вони, але дуже багато що позитивного, що в них можна взяти, я вважаю, що ми з часом також будемо. А що з власного працювати. Досвіду, чим ви ділилися з колегами, і от що їм дійсно подобалося, чим вони були вражені, наприклад? По-хорошому. Ми проходили наша тема нашого навчання, коли вони, взагалі, департамент юстиції США, вони зацікавлені в реформуванні прокуратури, вони фінансують реформування прокуратури, вони дуже багато часу приділяють цьому питанню. До цього вони займалися лише суддями в Україні, зараз вони приділяють увагу також прокурорам і адвокатам. Тобто їм дуже цікава це змагальна система, щоб навчилися і прокурори, і адвокати в суді саме змагатися і надавати докази, тобто, щоб суддя їх лише оцінював. Але в них трошки інша, в них система присяжних трошки по-іншому працює, і в них потрібно довести, винна людина чи не винна. Так от, під час оцих навчань ми проводили навчальні заняття, у нас була навчальна справа, і такі американські колеги були дуже вражені про те, що вміють прокурори надавати докази, вміють подавати свій виступ, і тому вони вважали, що якби їхні рекомендації ми сприйняли належним чином, проте ми і самі теж вміємо виступати в судових засіданнях. І наостанок, от ваш такий особистий принцип роботи для себе. Що ви вивели за ті роки роботи, що ви працюєте і чого ви притримуєтеся у будь-якій справі, у будь-якій ситуації? Я вважаю, що потрібно до кожної справи підійти не лише з точки зору законність, це, звичайно, це обов'язково, але і до осіб, які є в цьому кримінальному провадженні. Тобто потрібно знайти контакт як з потерпілою стороною, так і з обвинуваченими. Який би злочин особа не вчинила, покарання – це не є основний принцип відповідальності. Я вважаю, що його потрібно обирати виключно індивідуально щодо кожної особи. І за мою роботу це ніколи не було основним принципом. Тобто притягнути особу до відповідальності так, але призначити максимальне покарання – це потрібно врахувати всі дані щодо особи.
Дякую. Покарання, воно так, якщо філософськи підійти до цього питання, людина повинна передусім переосмислити все своє життя, так, і це буде найбільшим покаранням, якщо вона усвідомить, що до цього часу вона дійсно робила все для того, щоб от, така трагедія. Ну, так, один з моїх керівників казав, ми вже припинили злочин, це вже результат. Ну, а потім вже за людиною. Якщо вона зможе змінити своє життя, то тільки їй зелене світло і зелена вулиця. Дякую дуже за те, що ви були в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви є з нами. Нехай так буде і надалі. І я прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеекрані в ефірі телеканалу «Миколаїв».